Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Давайте подивимося, що зробив Володимир Путін разом зі своєю бандою на тимчасово окупованих територіях. Ми чуємо від них, що вони вкидають гроші в інфраструктуру. Ми чуємо, що вони роблять туристичну меку із південно-східних регіонів нашої держави. Давайте подивимося на одне із відео, яке завірусилося у соцмережі TikTok, а там наша Кирилівка на Запоріжжі. Як виглядає це ще зовсім не так давно відоме і популярне туристичне містечко? Вот, пожалуйста, товарищи, Кирилловка, центр, июль месяц, все закрыто. Сидим на подсосах, ни работы, ни хера, ни туристов. Сейчас вам еще и пляж покажу, приколитесь. А вот вам и пляж. 5 коллег лежат, загорают, и все так. Освободили, называется, твари. Кирилловка без Украины никак, поэтому ждем, пока нас вернут в Україну. З цими козлами нету жизни. Та, з козлами, зрозуміло, і з іншими тваринами немає життя українцям. І приємно усвідомлювати, що через 2,5 роки від початку повномасштабного вторгнення українці в Кирилівці продовжують очікувати на Збройні Сили України. Те ж саме стосується, я впевнений, цілком і повністю усіх населених пунктів, які перебувають в тимчасовій окупації, чи то після 22-го року, чи то після 14-го року, і Донеччина, і Луганщина, і Крим в очікуванні повернення додому. І це обов'язково відбудеться. Інша справа, якою ціною, оскільки ми бачимо, що росіяни продовжують виділяти кошти, росіяни продовжують вкидати бюджетні кошти, витрачаючи їх незрозуміло на що, тому що Кирилівка не схожа на якусь туристичну меку. Кирилівка не перетворилася на якийсь Дубай або так далі, або щось подібне, тому що ми бачимо, що там немає взагалі, в принципі, майже туристів. І саме це, на думку Владимира Путіна, має якось приваблювати інших українців, має нас із вами якось підштовхувати до того, аби ми всі повернулися, або всі захотіли стати під лоно Російської Федерації і стати частиною цієї болотної держави. Не станеться цього ніколи, тому що саме політика Владимира Путіна та його, скажімо так, адміністрації стає найкращою антирекламою до того, аби хотіти або навіть уявляти, або фантазувати про те, аби Україна та Російська Федерація колись не те, що однією країною стали, а просто навіть дружили. Неважко це все собі уявити. Пишіть свої коментарі з цього приводу обов'язково знизу під цією трансляцією. Обов'язково все зачитаю, як це відбувається у нас постійно. Я розумію, що, можливо, забулися. Обов'язково долучайтеся, кличте своїх друзів та товаришів до нашого етеру. Буду радий усіх побачити, усім передати привіти. Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт».